Та Маріно, електропостачання тут припинилося всередині березня 2020-го. Відновили цьогоріч 12 березня. Вчора, позавчора, нас праздник. Дуже велике свято було. Валентин розповідає, що у декого була можливість користуватися генераторами та сонячними батареями. Людмила свого генератора не мала, тому іноді зверталась до сусідів. Згодом жінці подарували сонячну батарею. Їсти готувала на газовій плиті, заживлені від балону. Заряджали, як тільки з'явилися сонячні батареї. Сусіди привезли і брали, в мене такий кнопочний, брали телефон без відказу, і ми там заряджали. Потім у останній день, як вони виїжджали, сусідка там подруга причепилася до мене батареї. Та я не хочу, на що вони мені, я не хочу. Ну вони привезли. Мені привезли 8 вечором, а вночі вони виїхали. Я гроші не платила, вона заплатила. В окупації виїхати заправити газовий балон не завжди була можливість, говорить Іванка. Дівчина показує, де доводилось готувати їжу. Ми розпалювали дрова, повертали буржуйку так, щоб вона хоча б не диміла сильно на каструлі. І розпалювали, і стояла тут каструля, ми тут зварили. Та що могли, та й їли. Біля заживленого електроостаткування працюють спеціалісти Миколаївобленерго. В селі зараз нараховується майже 300 під'єднаних домоволодінь, говорять на підприємстві. Відновлювати мережі почали майже одразу після деокупації. В цілому ситуація в Снігурівському районі була така. Було пошкоджено більше 70% мереж. Були пошкоджені живлячі підстанції як 150-35 кВт, так і підстанція 24. Також також і живлячі мережі, які заживлювали район Снігурівський, так і населені пункти. Для того, щоб це все було відновити, необхідно було в першу чергу задіювати саперів, які йшли вперед наших бригад, тому що фактично на підприємстві розповідають, що в перспективі заміна всіх мереж та устаткування на стандарти, які використовуються в Європі. Сьогодні наша компанія, наша делегація, ми відвідуємо Литву, і литовці планують і допомагають нам з відновленням вже на сучасних, на нових методах, на нових технологіях відбудовувати на мережі Миколаївщини. На Миколаївщині внаслідок російських обстрілів підприємству завдано збитків майже на 1 мільярд гривень, розповів Вадим Данилків. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.